Каменем розбили скло міського офісу Європейської солідарності. Хто до цього причетний, у партії не знають. Втім, пов'язують це із питаннями незаконного будівництва. Ми розцінюємо ці дії як спроба вчинити тиск на наших депутатів і партійців. Тому що якраз весь минулий тиждень ми займалися питанням незаконних хаотичних забудов в Рівному. Ми піднімали одне дуже важливе питання забудови на Соборній. І ми вважаємо, що все будівництво в Рівному має відбуватися виключно в законний і правовий спосіб. Наприкінці минулого тижня у Рівному розпочали розбирати прибудову до приміщення по вулиці Соборна, 16. Один із власників попросив його ім'я не називати, втім телефоном таки прокоментував заяву політичної сили. Мене взагалі нема до цієї ситуації, да? Мене там нема, я не політичний. І то, що, наприклад, у нас там є момент щодо літнього майданчика, то партія там взагалі ніяким боком. Це місто нам зносить майданчика, а не партія. Причому там партія? Ну, люди якісь там всякі гранати кидають, ще що-небудь. Тут це, а то що це знову побили? І тут роблять якісь піар-компанії. Ну, це смішно. На місці поліція відібрала речові докази, наразі встановлюють усіх причетних. Вадим Мороз, Антон Пухов, телеканал ITV.